Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, шановні колеги, я звертаюся до вас. Сьогодні я направив на Голову Верховної Ради звернення надати нам підписні листи за проведення 27 червня, наступний четвер, позачергового засідання Верховної Ради, де ми пропонуємо розглянути два питання. Перше питання – про прийняття закону 6607 про відкритий реєстр педофілів. І друге питання – законопроект 6449 про хімічну кастрацію педофілів. Я хочу повідомити вам, що за минулі 5 місяців цього року в Україні майже 160 дітей постраждали від сексуальних злочинів. Лише минулої доби у Запоріжжі нелюд зґвалтував 3-річну дитину. У Чернігівській області постраждала 10-річна дитина. На Рівненщині постраждав від сексуального насильства 6-річний хлопчик. Як ви знаєте, 2 дні тому поліція знайшла тіло зґвалтованої і закатованої 11-річної дівчинки Дар'ї Лук'яненко в селищі Іванівка Одеської області. Наша відповідальність – зупинити епідемію насильства проти українських дітей. Ця трагедія, цей звір в людській подобі може чатувати у будь-якій підворотні. Українські сім'ї, мами, батьки мають право знати, звідки чатує небезпека. Після аналогічного страшного злочину, коли в 94-му році сусід вбив і зґвалтував 7-річну Меган Канку, в Америці був прийнятий закон імені цієї вбитої 7-річної дівчинки Меган, де було прийнято відкритий реєстр педофілів. Кожен американець може зайти і подивитися, де живе ті, хто відбували покарання за сексуальне насильство. І вони не можуть бути поряд із дітьми. В Україні має бути так само. Педофіли, насильники, злочинці, засуджені за сексуальні злочини, не можуть підходити більше, ніж за кілометр до нормальної людини, до нормальної дитини. Це повинно бути табу взагалі, щоб вони підходили до дітей. Ми пропонуємо, крім відкритого реєстру педофілів, прийняти закон про хімічну кастрацію. Коли у Німеччині було прийнято цей закон, злочини на сексуальному ґрунті знизились до 3%. У Британії з 40 до 5%. Ми маємо це зробити. Я закликаю вас, пане Голово, я звертаюсь до всіх парламентських фракцій, дати 150 голосів за проведення позачергового засідання Верховної Ради наступного четверга, 27 червня, з двох питань – відкритий реєстр педофілів і кастрація педофілів. Давайте відкладемо всі політичні питання і захистимо українських дітей від сексуальних злочинів. Досить вбивств і зґвалтувань. Дякую.